Британська дослідницька група Forensic Architecture оприлюднила нові докази участі російських військових у боях під Іловайськом у серпні 2014 року. Дослідники опублікували супутникові знімки російських збройних автоколон на території України і нової моделі танка Т-72Б3, яка того часу була на озброєнні лише у військових РФ. Нові дані про озброєння РФ на Донбасі використовують у позовах українських добровольців проти РФ, які розгляне Європейський суд з прав людини. Нагадаю, в Іловайському котлі загинули щонайменше 366 людей, ще 158 вважають зниклими безвісті.